Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чачко. І у цьому випуску дивіться про таке. Дванадцятирічного Миколу Трофимчука із Теребовлянщини, якого уразило струмом, прооперували у Київському опіковому центрі. Волонтери збирають кошти на лікування. Розслідуваннями вбивств часів Євромайдану відтепер займеться Держбюро розслідувань. Серед тих, хто чекає на результати, батько наймолодшого учасника Небесної сотні з Тернопільщини Юрій Войтович. Житель Козівського району в реанімації через аварію на Львівщині. Інший учасник ДТП, 24-річний львів'янин, загинув на місці події. Миколу Трофимчука, 12-річного хлопчика, якого уразило струмом у трансформаторній будці в селі Лавче на Теребовлянщині, сьогодні прооперували у Київському центрі термічної травми і хірургії. Про це повідомила місцева волонтерка Галина Мазур. Також, за її словами, зараз волонтери збирають кошти на лікування хлопця. У трансформаторній будці, де травмувався хлопець, працівники Теребовлянського РЕМу сьогодні відремонтували двері і поставили новий замок. Більше розповість Богдана Сарабун. Місцева волонтерка Галина Мазур, яка збирає кошти на лікування хлопця, каже, сьогодні спілкувалася з матір'ю Миколи Наталією Трофимчук. Вона розповіла, що перша операція, яку хлопцю зробили в Київському центрі термічної травми і хірургії, тривала більше 4 годин. Зробили і сказали, ніби і зараз ми чекаємо тиждень часу на приживлення. Це дуже багато вони зробили, бо тому що ще повідрізали тут в Тернополі. Вони робили дуже гарно, зробили. Ну і там вже доробляли цього. Зараз малий ніби в стабільному. Тяжкому, на стабільному стані. Як мама нам сказала, ми так, як її там сказали, ми до неї перезвонили, і вона нас повідомила, що операція закінчилася, ніби щасливо, добре. Малого в реанімації, тиждень буде дитина лежати в реанімації. Щоб головне, щоб прижилася, це все, що вони йому зробили. Ну, щоб ручку зберегти. Галина Мазур додає, на сьогодні на лікування хлопця волонтери зібрали 47 тисяч гривень. Каже, скільки грошей ще потрібно, наразі невідомо. Буде так, з карточки волонтерської цієї і на карточку лікарів. Вони будуть зв'язуватися з нами, і ми будемо зразу, скільки вони будуть казати, яка сума потрібна, і ми зразу будемо накидати цю суму. У закритій трансформаторній підстанції, яка знаходиться поблизу місцевого дитячого садка, сьогодні працівники Теребовлянського району електромереж відремонтували двері та відновили попереджувальні знаки. Тільки повісили висячий замок, робили написи, поновили написи ЗТП 457, тобто закрита трансформаторна підстанція номер 457, поновили написи РУ 10 кВт, тобто напругу тут 10 кВт і номер телефона диспетчерський. Включіть, знаходиться диспетчерський. Тобто, що перед виїздом до бригади до роботи їм видають ключі під розписку. Василь Стецишин заводить нас усередину трансформаторної підстанції. Розповідає, усі комірки всередині на момент, коли там гралися хлопці, були зачинені. Як ви туди влізли? Я не можу вам влізти. Закрита комірка, та комірка закрита. Тут пошкоджені громорозрядники, замінили їх. 12 років скільки має? 1,40 м приблизно. Значить, він мусив щось руками махати в тій комірці, більше нічого. Тому що не місць 10 тисяч вольтів напругання. За словами Василя Стецишина, на ці роботи витратили близько 500 гривень. Ми зараз знаходимося у сусідньому до Ілавча селі Глищава. Тут поблизу місцевої школи також стоїть закрита трансформаторна підстанція. За словами головного інженера Теребовлянського РЕМу Василя Стецишина, сьогодні працівники її перевіряли. На території Теребовлянського району є 66 таких закритих трансформаторних підстанцій, каже Василь Стецишин. Їх також перевірятимуть працівники Теребовлянського району електромереж. Також ми побували в місцевій школі, в якій навчається Микола Трофимчук. За словами заступниці директорки цього навчального закладу Мирослави Лотоцької, для школярів провели додаткові інструктажі з техніки безпеки. Кожен класний керівник в своєму класі провів додаткові бесіди з даного питання. Пояснювали їм про те, як поводитися з приладами, які знаходяться під напругою. Пояснювали, як надавати першу медичну допомогу, якщо сталося ураження електричним струмом. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Нагадаю, 20 жовтня з опіками м'язів 12-річного Миколу Трофимчука привезли до Тернопільської обласної дитячої лікарні. Як нам повідомив інспектор поліції Микола Подлецький, троє однолітків гралися у хованки. Микола Трофимчук заховався у трансформаторній будці, там доторкнувся до обладнання, його вдарило струмом. Хлопці розповіли поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. За словами головного інженера Тернопільобленерго Степана Бартківа, двері до трансформаторної будки були зачинені. Вчора поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки», повідомив Микола Подлецький. Також поліцейські направили запит до Тернопільобленерго, щоб провести перевірку підприємств, які відповідальні за утримання приміщень з підвищеною небезпекою. Цьогоріч це другий випадок на Тернопільщині, коли дитина травмувалася в електрощитовій. 25 березня цього року в Чорткові від ураження загинув 14-річний хлопець. Тоді поліція закрила кримінальну справу, оскільки під час слідства виявили, що Чортківським РЕМом були дотримані правила безпеки. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Розслідуваннями злочинів часів Євромайдану відтепер займеться Держбюро розслідувань. Серед тих, хто чекає на результат, Юрій Войтович, батько наймолодшого учасника Небесної сотні з Тернопільщини. Протягом майже 6 років справу вело управління спецрозслідувань Генпрокуратури, яке очолює Сергій Горбатюк. За його словами, у справі близько 10 000 томів. Тож, якщо за розслідування візьмуться нові слідчі, їм необхідно буде вивчати все спочатку. Юрій Войтович – батько наймолодшого євромайданівця, якого вбили у 2014-му. Назарію було 17. У кімнаті сина, каже, все лишив, як було. Ця фотографія його, то якраз він, отаку, як він є в діти, так і поїхав. То 3 година дня, так він такий, як є, так і поїхав цьому на Майдан. Ті шапці, курці, теж потім його на оранжереї навіть його розпізнавав. По цій курці шапки, правда, не було. По шаліку я його пізнав, бо тому що йому куля попала в лице, то там таке лице було, не можна було впізнати. Щодо колишнього бійця Беркуту, якого підозрюють у вбивстві Назарія, нині триває судовий процес. Перший рік не один суддя не хотів братися до тої справи. І один рік, можна сказати, було втратитися, але за цей рік теж і багато втратилося всяких доказових справ, так, як можна сказати так. Рік прийшов, і тоді вже рік, 5 років вже йде сюди. І цього року вже, можна сказати, цей рік повинен бути завершувальний рік по справі, тому що вже апеляційна сторона по обвинувачених подала апеляційний суд, і зараз вже, можна сказати, місяць часу йдуть в апеляційному суді їхнє заслуховування. Сторона обвинувачених досить сильно затягує справи, тому що їм без часу чогось бракує, то доказів мало, тому що і докази є вже, що і кулі знайшли, і кулі в тілах знайшли. Досить багато є доказів, що іменно ці беркутівці вбивали. Загалом майже за 6 років до суду скерували 16 справ. Але поки що за вбивство під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014-го веде управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент слідчих і прокурорів, тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії. Потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, що ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Найбільш критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні і їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки в цій справі. Там, чи те не проведене, той не допитаний, чи того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали.
За словами Сергія Горбатюка, в справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. До суду вдалося передати тільки чверть справ про вбивства. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчати все спочатку. Олексій Гоман, В'ячеслав Машковський, Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Під час Євромайдану загинули 98 осіб, шестеро із Тернопільщини. Водій вантажівки із Козівського району Тернопільської області, який зіткнувся сьогодні з легківкою на Львівщині, перебуває в реанімації Перемишлянської районної лікарні Львівської області. У нього забій голови і підвищений тиск. Про це розповів головний лікар цього закладу Богдан Лівий. З його словами, якщо завтра стан водія нормалізується, його випишуть. Це місце аварії на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська в селі Підгайчики Золочівського району Львівської області. Слідчий Золочівського відділу Нацполіції Львівської області Микола Яремчук розповів, що сьогодні о 10:30 вантажівка ДАФ зіткнулася з легковиком Peugeot 301. Від отриманих травм водій легкового автомобіля 24-річний львів'янин загинув на місці. Протягом цієї доби поліцейські відкриють кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду, в якій загинула людина. Стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з позбавленням права керувати автомобілем, повідомив Микола Яремчук. В Тернополі презентували соціальний проєкт «Ти зможеш». Це мотиваційні відеоролики, історії про шістьох людей, які досягли успіху, незважаючи на складні життєві обставини, повідомила співзасновниця громадської організації «Персоналіті» Ольга Петришина. За її словами, переглянути відеоролик прийшли 320 глядачів «Український дім Перемога». Більше про це Богдан Буденчук розповість. Учасник проєкту «Ти зможеш» – 34-річний Юрій Нечай, чоловік-інвалід з дитинства. Розповідає, закінчив Тернопільський педагогічний університет. 10 років працює вихователем в обласному навчально-реабілітаційному центрі. Успіх може здобуватися, моя така думка, поступово. Частково я можу сказати, що я успішна людина тим, що я вивчився в університеті, маю змогу працювати з такими дітками і отримати від цього задоволення. Подобається працювати з такими дітками, звичайно, я розумію їхні проблеми, адже проблеми їхні такі, як і мої, тому мені дуже приємно і дуже комфортно, і маю на увазі, що з розумінням я можу віднестися до кожної дитинки, адже я дуже добре розумію їхні проблеми. Це відеоролик «Ти зможеш». 29-річна тернополянка Галина Олійник – мати двох дітей. 4 роки тому її залишив чоловік з дитиною. Вона власниця 3 фітнес-студій. Я залишилася сама з маленькою дитиною на руках, без житла, без грошей, без роботи. І я зрозуміла, що треба вставати і йти заради не тільки себе, заради маленької донечки своєї йти. І за рік часу я встала, і трошки скоріше я встала. І спочатку я працювала просто на роботі, бігала, мало виділяла часу дитинці, але я працювала, щоб мати за що нам жити. І тоді в подальшому я відкрила вже свою справу, коли вже я трошечки більше стала краще на ноги. Голова громадської організації «Персоналіті» Ольга Петришина розповідає, робота над проєктом тривала 1,5 року. Вартість проєкту – 75 тисяч гривень. Це гроші меценатів. Жінка розповіла, як обирали героїв. Ми вибирали героїв серед тих людей, яких ми знаємо. А хтось був колись студентом нашим, є колеги, з якими ми працюємо, є знайомі, близькі, рідні. Тобто не було якогось такого особливого кастингу, але це однозначно люди дуже сильні, які, ми впевнені, викликають захоплення не тільки в нас, але й в інших людей. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громадська організація «Персоналіті» створена 3 травня цього року. Її мета – розповісти про людей різного віку і соціального статусу, які досягли успіху, повідомила Ірина Тимків. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі «UA Тернопіль». Дивіться о 20:30. Залишайтеся із нами.